заходи безпеки. Мінімальні. Військовий стан. А ви аналогію за ви смієтеся. Немає. Аналогії немає з 10-м роком. Ну вас же ніхто не обмежує. Ви що, хочете пролобіювати ще когось, щоб сюди хтось зайшов? Ну ваші ж громадські організації, ніхто не обмежує. Депутати, громадські. Для чого ви кажете хаос? Ну навіщо хаос? Ну давайте елементарні речі. Ну в дитячому садочку зараз охоронець стоїть. Ну, що ви вже в самому ділі? Ну, навіщо ви так? Уважаємо, мені от ця ситуація, чесно говоря, напоминає ситуацію на стадіонах. Вспомніть раніше, фанати, уберіть міліцію, ми самі будемо. Що почалось? Та, ну... Сриваємо. То ж саме тут. Ми боролися, щоб поліція, міліція нам не мішала. Дійсно, вона нам там не потрібна. Вони там знаходяться в коридорі. Тут произошло. Действительно, общественность должна быть. Мы за это заплатили большой кровью. Это нормально. Вы как нерв общества должны там быть. Мы вас поддержим. Но это тоже ненормально, когда на одного выступающего депутата областного совета 15 человек потом идет. Мы никогда ничего, никакую сессию не закончим. И кто кому что хочет... Есть руководители общества, мы вас уже многих знаем. Действительно, надо представлять, чтобы мы вас побыстрее узнали. Договорились, один вышел, высказал свою мысль. Ну вы же между собой начинаете, балкон с этим, и пошло, и поехало, но это же не сессия, в конце концов. Мы не двигаем, мы тормозим. Мы единственная область, которая не имеет свою голову до сих пор. Да, это наша вина в большинстве. Мы можем проинформировать общественность на сайте по поводу? Конечно. И сейчас мы опять выходим, что нам милицию надо опять в зал запускать. Скажите, и начнется вот это. Представники силовых органов, это режимный объект или нет? Я вам скажу. Це режимний об'єкт. В адмінбудинку дійсно право пропускного режиму. Так як був конференц-зал, входить в єдину структуру, споруду, адмінбудинку, там теж дійсно право пропускного режиму. Що заключається право? Людина, громадянин, який йде на сесію, а саме був конференц-залів, не тільки на сесію, а це буває зал, зобов'язаний пред'явити любе посвідчення, яке посвідчує її особу. Це може бути паспорт, водійський, пенсійний, студентський. Користуючись нагодою, я хотів би до громади звернутися. Тут є представники громади. Ви самі робите це порушення громадського порядку біля трибуни. Поставте один чоловік, хай виступає. Я не розумію, що у вас там ці 20 чоловік і хватаєте депутата за руки, не даєте виступати. Що з цього зміниться? Депутат обраний народою. Він депутат обласної ради. Ставте один, так. Обраний. У нас були вибори в Україні. У нас не було підкупу виборців, да? У нас були вибори. Ви, як працівники міліції, можете зазначити, що у нас відбулись вибори в країні, у нас не відбувся підкуп виборця. А можна вопрос? Ні жодної скарги до обласної виборчої комісії, ні за підкуп. Ні за... Чому ви, якщо ви бачили таке, чому ви не писали заяви? А я не бачила, я була на місці тут, в цьому приміщенні, ми приймали від усієї області протоколи. Отут, в цьому залі, запитувала, там стоять дільнички. А свічки бачили? Цукор бачили? А, ну так, раді Бога, чого ж ви тоді не боролися? А чого ви тоді не боролися з тими, коли їх витавали? Ви, мабуть, аптечку брали собі на почті? Уявляєте, не брала. Про які вибори ви зараз кажете? А ваш вопрос про обласному режиму. О дійстві поліції, як вона себе буде на оті... Тоже треба це смоделірувати. Опять же, начнется, мы общественность тут лупим и так далее, и так далее. Нет, что они будут делать? Ну, президия, кто будет головувати завтра, если будет ситуация, что назріватиме бійка, чи будет бійка, как того разу, то, відповідно, головуючий буде звертатися до працівників. От на предыдущей сессии я тоже работал пропускной режим, правильно? Через боковые двери. А с Кременчуга привезли два автобуса и завели, вообще даже не осматривая людей. 50 человек через центральный вход. Почему у них не спрашивали документы? Это вопрос Славы Косинярского. Скажи, пожалуйста, как они зашли в зал, эти люди? Я знаю, что ты открывал Славик двери. Славы Косинярский не имеет права. Это двери, ключи брал ты. И сейчас что в областной раде происходит, я не знаю, чем происходит на сегодняшний день происходит разбирательство в областной раде. Да, конечно, вы сдавайте. Фамилиарности у вас на сегодняшний момент идет в областной раде разбирательство. Каким боком были взяты ключи открыто в областной зал? Я перепрошу, мне кажется, мы взагалі для этого тут собрались.
Тут, наскільки я зрозумів правильно, повинна була бути координаційна рада з керівниками фракцій відносно того, хто йде на голову обласної ради і щоб це було запроваджено. Тимчасове просування завтра, результат завтра, почую. Роботи завтрашні. Громадськості це право. Ні, те, що завели людей через чорні хода і без перевірки документів, зараз намагаються приклеїти до нас. Ми не заводили. Ми навпаки, я особисто прийшов і запитував, чому людей не спрашують посвідчення. Заходив такий караван, що я потім чекав хвилин 10, поки вони пройдуть, щоб вийти. Часу вже люди сиділися. Да. Тобто, і зараз закидати громадськості то, що ми туди зайшли без посвідчень і этот. Ніхто не закидає вам. Та ну закиди йдуть всі в сторону. А потім вони розмішуються між нами. Через одні двері, і з документами. Тоді закидів не буде. Просто звертаємося до правоохоронних органів, щоб вони виконували свої функціональні обов'язки. Дякую. По першому питанню, ще які питання були. По другому, ми плавно його перейшли, вже ж якби обсудили. Додач, що, Лібо, що ми рішаємо по завтрашньому голосуванню? Це буде, все ж таки ми використовуємо систему Раду, але ведучий оголошує результати, виходячи з, ну, з кількості загальної депутатів. Ну, приймається. Тобто другу корінь. Та воно всім ясно буде. А другу корінь. Тому так, де консолідоване рішення, там легко посчитати. А де 50 на 50, то там виникають питання тоді. Є пропозиція. Ви як головуючий, виходить, ну, голова лічильної комісії, ви повинні перед началом голосування повідомити, будете, що 84 депутата, значить кількість голосів проголосованих за, це 43, рішення прийнято. Якщо буде 42, рішення не прийнято. Щоб просто ця інформація була... Так, в системі, якщо і через неї реєструватися, паролі видадуть, і через неї реєструватися, то вже зразу буде видно головуючому на екрані, скільки було зареєстровано. І за... Він каже, щоб прокоментувати. Коментар є вже. Ні, щоб було перед час голосування, щоб люди зрозуміли, що буде 43. Їм технічні працівники. Я буду це на завтра. Зараз вже ж поступила пропозиція спуститися в зал. Перевірить ще раз роботу системи. Завтра перед початком засідання головуючий озвучує, що система вчора перевірялася. І ставиться на голосування, це процедурне питання, щоб депутати вирішили, в якому форматі ми будемо проводити голосування. І хай депутатський корпус визначиться. Ми сьогодні перевіримо і дамо завтра інформацію. Дамо інформацію, донесемо депутатському корпусу присутнім. Да, депутатський корпус визначається. Депутатський корпус визначається, як буде голосувати. І тоді ми вносимо пропозицію. Офіційно зробіть цю комісію та 5 чоловік, тільки з веденням обов'язково туди представника громадськості. Або для перевірки. Можете, яку ми зараз комісію не создамо, ми офіційних висновків з вами не маємо права робити. Ми це не офіційні висновки. Так от ми офіційними зараз... Шановний працівник технічний. Скажуть, одні депутати перевіряють. Скажіть, є які-небудь ні, причини... Ні, з громадськістю. Так всі разом. Є які-небудь причини не довіряти цій системі? Коли ви сказали, що вона працювала 5 років і успішно... Немає. Чому взагалі виникає це питання? У кого вони виникають? Немає, наприклад... Тільки що, коли ми сидимо і кажемо про те, що або так, якщо немає питань, і вона дійсно працює, звичайно... Ні, це ви повинні депутати проголосувати, як будете голосувати, розумієте? Да, і ми могли і раніше нею скористатися, з невідомих причин ми нею не скористалися. А якщо депутати проголосують проти? А якщо депутати проти проголосують? Тоді далі руками. Тоді ногами. І опять почнеться те ж саме. Ми тільки пропонуємо, вони вирішуються в залі. На прошлому скликанні, але... Є така пропозиція, що цей зал, так як вже були такі питання, просто не включалися. Депутати, працівники апарату за комп'ютерами протестуємо систему. Громадський дуже легко біля цього спостерігач, щоб також бачили, що працює, не працює, щоб завтра спільно якось донесли що інформацію. Якщо є така технічна можливість, то будь ласка, я пропоную дійсно може спустимося і Галіча ноутбука 84, правильно? Да.
8-4 поставили. Поставили 8-4. Значить, зараз... Начальник юридичного відділу промовчав. Право на включення системи може дати лише тимчасова президія. Із 5 вас присутні 2, із 10 фракцій присутні 3 керівники фракції. Щоб потім завтра не виникнув знову скандал і не звинуватили виконавчий апарат, що він не включив, чи не включив систему. На включення, потім депутати, а потім депутати повинні проголосувати, чи вони будуть голосувати тим, чи вони будуть рукою мандатом. От тоді що то буде. Ті, хто сьогодні не прийшов, вони були приглашені? Це їх проблема ще. Ну, все равно проголосуйте. Александр, можете перечислить, тогда действительно быстро это оперативно сделать. Правильно, глава комиссии должен об этом рассказать. Что вот такая есть процедурная вопроса, решается. В принципе, уже все. А закрытое голосование, то путем ли... Это 5 минут голосования. Затем включение проблем. Голова головуючий президент. Головуючий. Не, голова комиссии лечильный. Аппарат, он стоит на... Вымочно, все были запрошены официально. Запрошены были, я вам оцениваю вас. Десяти фракций присутні три керівники. Фракції, 5 членів тимчасової президії, яка має право дати погодження на включення системи, присутні 2. Більшості немає. А ви можете озвучити, хто був приглашений, але не прийшов сьогодні? Попомінь. Є така можливість? Із 10 фракцій присутні 3 керівники фракції, із 5 членів президії тимчасової 2. Попомінь, хто сьогодні проігнорував це? Присутні, хто саме менше, присутники фракції, і буде відомо, які не присутні. Ви наголосіть, що член тимчасової президії Сидоренко, він повідомив, що в них сьогодні з'їзд в Києві укропа, і тому він не зміг, але він повністю згоден і з поважних причин. А, з'їзд, так. Так один, а що? А остальні? Ще два. Озвучте. Юрій Олександрович є, Сімонов є. А по партії хочуть? Батьківщина. Немає. Кирпусенко Костянтин Олегович. Є. Партія простих людей. Рогов Руслан Миколайович, Олега Ляшка. Немає. І Сидоренко, цей попередив, що не може. Все, троє є. Вся президія. Ну, більше президії. Більше є про така пропозиція. Завтра депутати кожного разу проходять реєстрацію перед сесійним залом. Я говорю, пригласити раніше. Завтра буде кожному депутату видані паролі входження в систему. Головуючий озвучив, прошу зареєструватися через систему. Треба якось пояснити буде вже технічно, як депутатам війти, звести паролі в систему. І ми тоді звіримо з реєстрацією, правильно, яка проводиться перед сесійною залою, технічно вона проводиться. Да, і як зареєструються депутати. Ми тоді побачимо, чи система правильно працює. Да. І десь декілька разів треба буде. Я не розумію одного. Чому знову ти кажеш про те, що ми побачимо, чи вона справно працює? А хто каже про те, що... Та вона справно працює, але щоб не було... Є підстави для цього. Чи вміють нажимати на кнопки? Вона справно працювала. Ні, щоб ще впевнились, що вона справно працює, що вона правильно веде... Може тестіруючи голосувати? І тестіруючи зробимо завтра. Я журналістка, редактор газети, яка дуже багато вже скликань депутатів бачила. Шановні, не було ж 70 депутатів нових, які вперше бачать цю систему. Я пам'ятаю, які були колізії на таких сесіях, коли включали систему Ради, і люди не знали взагалі, як користуватися нею. Тому вони навчалися. Правда, ну підкажіть апарат. Ну а це впливає на результат голосування. Вона навчалися перед тим, а ви пропонуєте завтра вже сесія. Люди не навчалися, не перше побачать. Можна протестувати? Можна початку 10 хвилин. Протестувати можна, так. Що кнопку не можна нажати? Там три кнопки взагалі, там 5 хвилин достатньо. Там нічого сложного немає. Ви потестіруєте 10 хвилин. За 15 хвилин достатньо. Там за, проти і утримався. Три кнопки, все. Пароль не введуть. Пароль один раз вводиться. Хай попросить, хто там буде. Введіть мені пароль. Введіть мені тоді пароль. Він апарат може ввести. 84 комп'ютера є, апарат пройшов, пароль ввели, все. Які проблеми? Що нажимати? Вопроси, що не йдуть про нічні конкретно. Це теля може назвати. Шановні, по-різному, є питання? Немає. То я пропоную завершити наше сьогоднішнє засідання. Завтра зустрінемося. І в червоний зал спуститись, подивитися, я так. Ні, там